Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Вчителі важливі. Всі ми з вами це знаємо. Але як часто влада послуговується цією аксіомою при прийнятті державних рішень? Економія не може бути ані метою, ані інструментом реформування сфери освіти. Подивіться на Сполучені Штати Америки. Видатки на сферу освіти вдвічі більше, ніж на оборону. Тому що це не видатки, це інвестиції в майбутнє країни. Подивіться, що намагаються зробити в Україні. Закрити 69 коледжів через передачу їх на фінансування місцевих бюджетів, які їх не витягнуть. Це абсолютно неприпустимо. І команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком не дасть це зробити, не дасть закривати освітні заклади в Україні. Освіта програмує майбутнє нації, є фундаментом як економіки, так і національної безпеки. І на цьому з цієї трибуни кілька днів тому наголошував кращий вчитель України Пауль Пшенічка. Це абсолютно правильна принципова позиція. Повага до вчителя і гідний рівень оплати праці вчителя – це засадничий фундамент успіху країни. Це передумова успішної системи освіти. Розвиток освіти – це не видатки, це найефективніші інвестиції, які тільки можуть бути в країні. Ефективна економічна політика – це передумова збереження і капіталізації людського капіталу, який є наслідком успішної освіти. Ми зобов'язані докорінно змінити економічну модель країни. Це те, на чому наполягає команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. Годі бути донором сировини, талантів і грошей для інших економік. Треба бути виробником, інноватором і освітнім центром Європи. Для цього в Україні є всі можливості, і ми маємо це зробити. Держава має створити такі правила гри, за якими більш освічені, більш професійні люди заробляють більше. Не в «Нафтогазі» мають премії отримувати десятки мільйонів доларів США, невідомо за що, а має отримувати заробітну платню гідну український вчитель. Бо коли вчитель не може купити комп'ютер, а Коболєв собі десятки мільйонів виписує, виводить за кордон, це ганьба. І таку державну політику ми будемо докорінно міняти. Подивіться на Туреччину. Оплата вчителів на рівні з оплатою дипломатів. Найвищий рівень доходів. Так само ми будемо робити в Україні. Треба створювати в Україні культ освіченості, професійності, культ вчителя. Вітаю всіх українських педагогів від імені Радикальної партії Олега Ляшка з професійним святом. Шана і повага вам! Дякую. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат.